В Очаківській школі номер 1 майже завершили ремонт другого поверху, що останні роки перебував у занедбаному стані. Роботи, котрі розпочали у листопаді, підходять до завершення. При цьому навчальний процес у освітньому закладі не переривали жодного дня. Тож чиїм коштом вдалося відновити будівлю школи, знають наші журналісти. Будівлю школи звели ще 1936 року, розповідає директорка навчального закладу Тетяна Іщенко. Стару дерев'яну підлогу і стелю з дерев'яними ж перекриттями керівництву школи доводилось підтримувати власними силами останні 13 років. Однак споруда вже давно потребувала капітального ремонту, особливо другий горішній поверх. Повністю відновлений другий поверх. Це стеля, це стіни, гіпсокартон, караєт, це підлога, це нові двері, сходи, наші марші оці повністю відроблені перила. Також у класах замінили старі двері на нові. Причому підрядник наполягав на тому, щоб встановлювали не пластикові, як роблять зараз в багатьох закладах освіти, а більш надійні та екологічні – дерев'яні. Зараз і стіни все вирівняли, все зробили, поміняли багато дверей на дерев'яні. Ми почали 10 листопада і до нового року ми практично зробили другий поверх. Дуже задоволена. І я бачила на своєму віці дуже багато будівельників, але з цією фірмою дуже приємно співпрацювати. Дуже приємно. Кошти на ремонт виділили із державного бюджету за субвенцію народного депутата України Олександра Пасічного за програмою «Спроможна школа для кращих результатів». Мені часто задають питання, чому так багато уваги я приділяю Очаківщині. Я завжди кажу, що це, по-перше, це історична наша земля, найвідоміша, я вважаю Очаків найвідоміша і в всьому світі, навіть більше, ніж наш обласний центр Миколаїв. Але також я вважаю, що для обласного центру це найближче море, то що для миколаївців розвиток Очакова також має дуже велику, приділяємо тому велику увагу. За словами заступника голови облдержадміністрації Ігоря Кузьміна, подібний результат можна забезпечити завдяки співпраці місцевих громад, центральної та обласної влади. Тому разом зможемо побудувати найкращі міста на півдні України, особливо в Миколаївській області, і запрошуємо всіх туристів і всіх відпочиваючих до міста Очакова. Є що показати, є що зробити, є чим буде пишатися, якби протягом певного часу. Основні ремонтні роботи в школі вже завершені, залишились дрібні деталі, і їх підрядник обіцяє закінчити найближчим часом. Наталія Якобсон, Артем Білібов для МСН.